Це щит одного з хлопців, який загинув. Ви бачите, що куля, ви бачите кров, він закривався цим щитом, тому що була дуже серйозна атака. А це вже осколки від осколочних цих гранат, що вони кидали. Я хочу зауважити, що крім того, що вони кидали світло-шумові, вони прив'язували болти, арматуру, і це вбивало наших побратимів.